Всем привет. Сегодня ездил монеты покупал новые на базар, на барахолку заезжал. Такие новые 10 гривен вышли. Спасибо. Такие дешевленькие. Брат на гвардию. Монеты такие взял себе. З Новым роком та Різдвом Христовим. 2018 года. Вот это красиво. Кто-то знает, что это за монеты?
Это монеты НБУ Украины. Юбилейные. Кто себе хочет такие монеты, пишите в личку, по Украине могу отправить. Фокусируется. Они нездорового варианта. Пишите, спрашивайте. Привет.
Алло. Да не знаю, что там. Не. Коли я приїду, якщо мені завтра на роботу, це тільки через 4 дня. Ну нічого не з'їдять там всю картошку. Так а що мені тепер робити? Давай я Максиму позвоню, він якщо що сьогодні приїде, з ним попереносиш. Він вихідний все одно. Він поможе тобі і поїде назад. Чого, ну яка різниця, чи він, чи я? Я не пойму, я тобі рішення находжу, а ти, ну... Хто все Зайцево узнає? Куди полізе? Так що, дзвонить йому? Я позвоню йому, хай приїде тоді, хай погода чуть-чуть, може, нормальна, я йому наберу. Хоч, ну, потихеньку та попереноса. Бо що, вони переточать всю картошку і все. Та я тебе поняв. Ну, а що, я сьогодні з ночі, мені завтра обратно.
зняти. Ну, то ж, якби я, може, спускався картошку набрати, може, ти побачив. Я поняв тебе, хорошо. Давай. Сама не тягай. Ти чи почула, говорю, щоб сама там не тягала нікого. І на вулиці не виходить. Привет, хто новенький зайшов?